Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії настоятель храму Святої Трійці у місті Підволочиськ, протоїрей Тарасій Махніцький. Слава Ісусу Христу! Слава Нікі Богу! Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Протоієрей Тарасій Махніцький, благочинний Підволочиського деканату. Народився у селі Тикліївка Підволочиського району. Після закінчення технікуму працював у селі агрономом. Згодом навчався в Одеській духовній семінарії і Львівській духовній академії. Служив священником село Успенка Амбросівського району Донецької області, село Новопавловка Великоолександрівського району Херсонської області, село Ноздріще, село Ступіще Народичського району Житомирської області, село Божиків, село Волощина, село Квіткове Бережанського району Тернопільської області. З 1991 року є настоятелем і будівничим Свято-Троїцького собору єднання християн Сходу і Заходу Української православної церкви Київського патріархату у Підволочиську. Нагороджений орденами святого рівноапостольного князя Володимира III ступеня, святого Юрія Переможця, святого Миколая Чудотворця. Відзначений також нагородами районного і обласного значення. Кандидат богословських наук, військовий священник, учасник АТО. Одружений з дружиною Марією, виховали сина і доньку, мають двох онуків. Отже, у цій студії було дуже багато людей, і священників також. Так зараз таке життя у нас в Україні, що багато у цій студії, знову ж таки, було і учасників АТО, і волонтерів, тобто людей, які причетні до війни у нашій країні. І так склалося, що ви дали згоду, і сьогодні ви, як військовий капелан, ви були свого часу у зоні АТО на першій лінії оборони. Я, власне, з цього хочу почати нашу розмову. А потім вже, звичайно, взагалі про інші якісь сторінки вашого життя. Я знаю, що це ще було минулої осені, так? Так, осені було. Але попередні розмови ми з вами говорили, знаю, що враження, якщо так можна сказати цим словом, враження, емоції, якісь певні пережиття залишилися надовго, я думаю, що, мабуть, на все життя. Ну, звичайно, повірте, що на рахунок війни ми ніколи не сподівалися, що до нас прийде війна іменно з Росії. Але цього слід було чекати. Тому що 25 років нашої незалежності і всі президенти, прем'єри, так би мовити, вся верхушка нашої української держави без погодження Москви не здійснювалися. Якщо аналізувати сьогоднішній стан і минулі роки, то ми бачимо, що Москва мала і має до сьогоднішнього часу дуже великий вплив на наших державних мужів. І цього слід було чекати. Бачили, що робилося в Абхазії, бачили, що робилося в Придністров'ї, в Грузії, і це чекало Україну. Просто це все було сплановано, зроблено, і воно було неминуче для України. Сталося це дійсно непоправним, що ми втратили, майже ми втратили були державність за президента Януковича. І те, що сталося сьогодні на сході України, це наслідки тої великої бездіяльності влади, яка була в Україні, це всіх президентів, починаючи від Кравчука і закінчуючи сьогоднішнім Порошенком. Отже, а от ви сказали, що Москва мала вплив на всі ділянки нашого життя в державі, а чи мала Москва вплив на духовне життя? Тобто ви священик Київського патріархату, православної Української православної церкви Київського патріархату. А чи відчували ви той вплив на собі, скажімо, Москва, Київ і далі по регіонах? Ну, звичайно, що я священик, вчився з радянських часів, кінчав, московську, так сказати, православну школу. Угу. Це була руська церква. Коли стала Україна незалежна, ми цього прагнули, ми в цій душі, як кажуть, жили Україною і нашою православною церквою. І тільки перший день незалежності, ми ще до незалежності, я в таке фалію оголосив ще в 1989 році, будучи священником на Бережанах. Так що ще була радянська держава, ми вже оголосили автокефалію у своїх парафіях. Тобто вийшли під підпорядкування Москви. Я хочу якось знести ясність таке. Тобто наша є українська автокефальна церква? Так, вона була наша автокефальна церква. Тобто це тоді ви оголосили, парафії, так? Так. Будучи перший раз на святій землі в монастирі Святої Марії Магдалини, і я почув там такі слова, митрополит Смоленський і Калінградський
значить, Кирил, сьогоднішній патріарх, сказав такі слова. Ми втратили в Україні армію, КГБ, всі структури, але церкви ми не втратили. Угу. Тобто ця дійсно там шоста та колона чи п'ята колона московська, вона до сьогоднішнього дня має вплив на нашу українську церкву, на наше українське життя, на нашу духовність. Тому то дуже важливо, щоб цей український народ зрозумів, що коли ми не відірвемося від отих сателітів східних і західних, України добра не буде. Зараз багато дуже ведуть мову про єдність, про єдину помісну українську церкву. Ну, як ви вважаєте, коли настануть умови, чи просто це утопія, чи є якісь вже реальні засади створення такої церкви? Повірте, бо кажуть, що немає єдиної церкви, немає єдиної країни. Завжди так казали. Можливо, у тому така коли ситуація. Коли народжувалася Україна, то вже був план давним-давно придуманий, як її тут одразу погубити. Угу. Так що вороги не сплять. І все роблять для того, щоб, як кажуть, чи зсередини, чи ззовні, значить, не допустити. Не допустити. На руському телебаченні телеведучий Доренко, кажеться, то він сказав, що коли папа зустрівся з Кирилом, Франциск з Кирилом, то каже, їм треба було вчора зустрічатися, а не сьогодні. Бо Україна сповзає з-під рук наших. За одного православно віруючого українця московський патріарх дає 10 сибіряків. Так що вони будуть за Україну боротися з всіма силами. І в 16-му році зараз має бути всеправославний собор, і там має питання розглядатися, значить, канонізації Української православної церкви Київського патріархату. От. І є благословення патріарха звернутися до всіх громад Київського патріархату, до кожного віруючого християнина, щоб він написав таке від себе прохання на ім'я Вселенського патріарха, і щоб цей патріарх це розглянув, і це питання було винесено і дано томос Української церкви. Але Москва буде впливати дуже сильно, але думаю, що Бог з нами, і правда переможе по-любому. Отже, Тарасію, а як ви стали на таку стежину священства? Знаю, це була моя мрія. Ви зразу після школи чи десь чимось іншим займалися? Чи як це звичайно, що сім'я в нас християнська, побожна, батьки, діди мої, і вчили нас, як кажуть, віри християнської, виховували в вірі християнської, і храми любили, до храму ми ходили кожну неділю, кожного свята. І так зародилася та думка бути священником. Просто я ніколи не думав, що я ним буду. От, це було якесь дуже далеке, недосяжне. То я пішов вчитися на агронома, чи бучський технікум, працював агрономом. А потім рішив раз на все життя покинути все і піти в семінарію. І це на якому році ваше життя сталося? Ну, це було в 83-му році. Тобто вам скільки було тоді років? Тоді було 21 рік мені. Ну, це вже таке досить осмислене рішення. Так, так. Звичайно, що прийшлося прожити, кажуть, нелегкі часи, пройти різні шляхи. Тому що я робив агрономом, пішов в семінарію, тут одразу КГБ-сти. Більше 30 чоловік переслідували, в Одесу приїжджали. Ну це, ж були такі роки? Це просто передати все неможливо. В чому вас обмежували? Десь викликали вас на якісь бесіди? Так не мало права було сказати, що я піду в семінарію. Я міг сказати, що йду вчитися там, в інститут чи десь інші заклади. Документи виробляли зовсім на інші, значить, установи. Казали, що колись дуже багато священників співпрацювали з КГБ. Тобто повинні були там доносити на парафіян, які ходили до сповіді і такі всякі речі робили. Зі мною вчився теж зараз священик, теж Тарас, з Білорусі. То він особисто розказував мені, що батька його визивали КГБ-сти, це ще глибокий час, що то ми були ще малими, і предлагали, значить, йому співпрацю. Він сказав такі слова, дівчатки, я громадянин держави, якщо буде, буду знати, що буде якийсь заколот проти держави, то мій обов'язок повідомити. І так він легенько каже. Легенько таких, значить, що не дав ніякої згоди. Можливо, і були десь якісь такі варіанти, але щоб такого якогось впливу КГБ мало на церкву, то такого не було. Ну, ви кажете, що ви зазнавали гонінь. Повірте, що яка була їхня задача? Всіма силами не допустити молодих людей, що вони йшли в семінарію і в храм. Угу. Любі були умови для того, і було мене тоді зловили. Могли завести в лікарню, там, протримати, туди-сюди, підставити, хто зміг вдарити.
зробити якусь кримінальну справу. Якусь... Так, так, що то... Тобто це ви все робили дуже такі суворі таємниці? Я вчився вже в семінарі, тому що я раз поступав, не поступив один рік, потім рік працював в Житомирі двірником, замітав вулицю, потім вже з Житомира поступав в семінарію. І коли вже поступив в семінарію, тоді, значить, мене просто за 10 хвилин приділили, що я вже вдома. І тут же зразу накрили. От, приїхали кагабісти під Волочиськ. Але в мене вже були документи. Тобто вже все, якщо вже є документи, якщо вже ви студент? Що я вчуся в семінарії, духовній семінарії в Одеську, дозволений при Раді міністрів СССР. І де ви починали? Де ми мали перша ваша парафія? Де було? Перша парафія досить цікаве село. На Пасху в 1987 році мене писали священником в Донецьку область. Донецьку? Донецьку область, село Успенка Амвросівського району. Досить цікаве село, це українське село. Угу. І руський пан до революції нашому пану програв село в карти. Це було село в Росії, так сказати. Угу. Але якусь карти грали, і він ціле село програв в карти. Значить, це село відійшло до України таким апетитом. І там я зніс свою першу пастирську службу. Жаль, що сьогодні попало так, що Амвросівка і село Успенка знаходяться в руках сепаратистів. Потім, служив в Великоолександрівському районі Херсонської області, село Новопавлука, священником. А тоді ще в мене була парафія в Житомирській області, в Народівському районі, в зоні, відчуження якраз. Село Ноздрище і Ступище. То ви майже в гарячих точках були. Дуже був, дуже красивий край Житомирщина. Я Житомирщину дуже полюбив, я дуже часто був в Житомирщині. Це просто чарівний край. І такий край погубили край такий. Дуже гарні там люди, природа дуже гарна. Але ж... Ви після Житомирщини вже повернулися під Волочиськ? Потім після Житомирщини, доля мене так привів, мене Святий Миколай мене привів. Село Божиків, Бережанського району. А чого Святий Миколай? Так, то Святого Миколая церква, Святого Миколаївського церква, він мене привів туди в це село. Село Божиків, Бережанського району, Волощина і Квіткове. Там я служив рівно 3 роки священником. Угу. І що характерно, я дійсно, що сам не буду себе хвалити, але кажу, десь такої патріотичної сім'ї, сам кажу, стараюся бути патріотом України. Але там дуже патріотичний край. А Бережанщина дуже патріотичний дуже край. Дуже національний край. І тих 3 роки воно мене ще кажуть, настільки підняло. І ми там, старалися, і могили освячували, і проповідували за Україну, піднімали. Я в храмі, не буду там хвалитися, є перша могила в Тернопільській області, посвячена село Волощина. Угу. Це були, приїхали з Львова, націоналісти, і ми першу могилу з синожовтим прапором освятили, в селі Волощина Бережанського району. То я ще маю штраф 32 рублі. За те, що ми посміли таке зробити. Ви родом все-таки з під Волочиського району? Так, село Теклівка. І так вас все-таки доля знову-таки закинула? Був такий момент, коли вже, я 3 роки служив на Бережанщині. І були різні парафії, можна було піти, але десь сикар не тягнуло до свого району, і піти сюди, і кажу, прикластися до тої великої будови, яка на той час, тільки-тільки назривала. Знаючи, про вас кажуть, що ви великий будівничий, ви звели кілька храмів, принаймні причетні до їх побудови. Що апостол Павло каже, все те, що ми могли зробити, то ми робимо во ім'я Боже, славу Божу, але це думаємо, що ми робимо, це неправильно. Бог це все робить. Ми просто інструмент в Божих руках. Давайте повернемося до нинішніх днів. Ви поїхали в АТО. Це було рішення церковного вашого керівництва, чи це було суто ваше рішення? Обласний патріарха нашого святішого Філарета звернулися до всіх священиків і перехальні наші управління, зібрали всіх священиків, щоб дійсно підтримати, тому що там вкрай потрібна підтримка. Воїнів наших. І коли є присутній священик, зараз я трошки декілька слів розкажу про це дуже важливо. І священики наші всі мають бажання поїхати. Всі. От Київського патріархату, в нашій Тернопільсько-Кременецькій Бучицькій єпархії. Але не всі мають можливість. Що треба мати, щоб була можливість? По-перше, треба, щоб хтось замінив парафію. Угу. По-друге, те, що є ще діти маленькі, є батьки недоглянуті. Треба на когось це лишити. Бо сьогодні я був там, держава покликала воїнів. Воїни також полишали за забрали їх, малих до чого дітей, батьків. До чого я веду. А проблем їх ніхто не міг взяти. Проблем їх не лишалося. Я був там, я бачив, які проблеми. Тому то
коли стало питання, що йти туди, а в мене, крім мене, ще я взяв два священки, в мене в соборі два священки ще служить у мене. Ми кожен літургію звершуємо, кожен день проповідь, кожен день у нас вечірнє богослуження. В неділю перша літургія на 8, на 10 годину, друга літургія. От. І мене кому є залишити, на кого парафію. То я тут же вирішив, рішення прийняв, що я мушу їхати туди. Я їхав на один місяць. Але побувши там, я зрозумів, що місяць – це зовсім нічого. І лишити таку, вже так сказати, другу сім'ю просто було неможливо. І я лишився ще на один місяць. Та й був там два місяці. Де ви жили? Ну, звичайно, що дорога була нелегкою. Ну, насамперед, де ви були? Це був... Це Щастя. Біля Щастя є село Старий Айдар. Айдар. Це 92-га бригада. Окрема механізована бригада 92-го. Це передова лінія за кілометр-півтора по ту сторону Сіверського Донця. Тепер цікаво буде послухати і порівняти те, що ви розкажете, з тим, що розказують, скажімо, інші з офіційною, так би мовити, інформацією. Я дуже завжди люблю отримувати інформацію, так би мовити, з перших уст. Повірте, що те, що розказують по телебаченню, це офіційна інформація. Це просто, можливо, десь неправильно ведуть таку лінію, що там одно, розказують зовсім друге. Ну, є багато нюансів. Я в кожній сім'ї, звичайно, що так. Не виносити сміття з хати, чи як? Так, ну, не в тім справа, але є різні, кажу, ситуації, обставини, але фактично висвітлюють 90% те, що можна висвітлити. Угу. Те, що можна. Є такі речі, що можна не говорити. Ну, факт того, що їхати ми туди було не так просто. У нас десь за півтора майже доби ми добралися на місце. І нам а сказали, хто вам організовував цю поїздку? Хто вас віз? Це патріархія. Патріархія. Нас три дні вчили в Києві, як дати першу допомогу, які можуть бути випадки, як можна йти вперед, виступати, як захищати себе і інших, там, подібника наша місія. Це саме пройшли в Києві, тоді дали нам посвідчення військових священників від міністерства, від патріархії. От, і дали, значить, повністю одяг військовий. І тобто ви були не в священичій? Ми мали і священичу для богослуження, і, крім того, мали військовий одяг. І прибули туди, сказали, що ми на першу лінію не попадемо, але так випало мені, що ми раз були на першій лінії. Я дуже щасливий тим, що ми там були. Що ми, каже, відчули. От те, кажуть, близько. Перші дні, звичайно, були такі думки, чи не варто було покинути. Десь пару хвилин таких, година-дві. Тому що були бойові дії, і, кажуть, постійно, кажуть, обстріли і так далі. Але коли ніч переночував, ти вже пробудився зовсім другим. Вночі приїхали, ці не стріляють. А рано став дуже зовсім. Ти вже привик туди за годинку, за дві, за три. І це зовсім інша обстановка. І там дух такий, що просто передати неможливо. І ми от думаємо, чому буває так, що де той патріотизм, де той героїзм не береться, що вони ранені, і проливають кров, і вмирають, і от вони кажуть, страху не відчувають того. Там зовсім інша обстановка. От що. Там того не відчуваєш. Ти готовий йти, захищати батьківщину, Україну. Дух зовсім інший. Звичайно, не просто там, нелегко. Але на даний час, як я вже був, бо порівняти з тим, коли починалося це все, це було дуже тяжко, дуже важко, ми то розуміємо. Але коли вже був в минулому році, осінню, це вже десь, так кажу, трошки держава підклалася. От, воно вже десь більше всього стало налагоджено. Доїжджали до вас волонтери, можливо? Чи... Приїжджали, декілька підволочистки, волочистки приїжджали, і з Тербовля приїжджали волонтери. Але відносно продуктів нема там чого нарікати. Нема проблем? Нема там проблем. Там. А відносно інших речей, які потрібні на війні? Що є там характерно? Патріотизм і дух сильний, а все інше того нема. От що. Там тримається тільки на патріотизмі і на такому великому піднесенні національному. Там дуже патріоти, великі патріоти, хлопці. Тобто немає необхідної зброї, амуніції, чого немає? Ну, вони, одяг вони мають, таке щось дрібне необхідне є, але серйозно там чого нема. Серйозно там чином. Ну там і не дозволяють, щоб щось серйозніше було. Бо кажуть, є угоди, домовленості мінські, так звані. Ну, звичайно. Не дозволяють стріляти у відповідь. Те, вже якщо повірте, ну, наскільки... що я розкажу з перших уст, що я чув від тих, які. Бо Щастя і Старий Айдар в певний час сепаратисти захопили були. Потім наші воїни це все відтиснули за Сіверський Донець. Дуже були великі бої, дуже багато було втрат, пролито багато крові. І коли тільки цю гору і це село відвоювали, буквально на другий день приїхала відповідна служба, не хочу казати хто. Здайте село, здайте гору. Це факт, це не то, що я
розповідають. Це я пряма мова те, що я чув. Три дні штурмували їх, щоб вони здали село і здали гору. Тобто відступили назад. Хлопці сказали, ні, нічого подібного, то кров политься наших братів. Ми не здамо. Ну, тоді ми побачили, що відступити не відступлять наші побратими. То кожен написав таку заяву, що він в ту сторону стріляти не буде. І так залишилася та територія за нами. А зараз? Так, зараз. За нами? Так, за нами ця територія? І хлопці не стріляють. В принципі, ви зараз не знаєте. Знаєте, що я був там, значить, два місяці, то десь так перший місяць, то ще так стріляли добре. А потім вже тихіше. Ну, ви якось можете пояснити це для себе, що чому так? Ну, це пояснення для мене це є, тому що це домовлено, все домовлено. Це ж люди стоять. Ну, називається гібридна війна, домовлена. Гібридна війна, домовлена між владою, між московською і українською, напевно. Повірте, ну, знали, що здадуть Дебальцево, і були не готові за декілька годин, скільки загинуло людей. Влада ж бачила це все, що, до чого воно йде. Як ми по телевізору могли бачити, що там біда. А вони казали, що нічого, все добре. За декілька годин сталося, не побрав. І на даний час, то зараз питання дуже складне, тому що ми воювати не маємо чим з Росією. Не маємо чим? Не маємо чим. То, можливо, тому там і є такі домовленості, може, щоб так, тягнути може, час? Може, бо ми в деякій мірі можемо судити президента і владу, то можемо судити, чому так. Але в деякій мірі, якщо б серйозна була війна може, з Росією... Може, ми не знаємо всіх так, тонкості, аспектів цього була, питання. Значить, серйозна війна з Росією, то хто знає, чим вона могла б закінчитися і де би Путін. Але повірте, що на все є Божа воля і Господь тримає. Господь за Україну. Господь за Україну? Так. В тому селі є дуже гарна церква. Ще будували, значить, її греки 275 років. Це зовсім стара церква? Старина церква. Ви там мали можливість... Був храм, приходив, звичайно, що так, але факт того, що священник приїжджав з Луганська. Значить, це сепаратистська сторона, і от там через пропуск блокпости. Тобто ви там не відправляли службу? Ні, ми там мали свою капличку. От. І що характерно його слова? Він знав, що я священник, я в храм приходив, коли там було служення, там раз на місяць приїжджав. Ви з ним спілкувалися? Потім вже ми так познайомилися. Я був, значить, в Таскому, от на службі, то він що сказав? Війна нам дана в Донецьк для того, що Донецький край найбільше густонаселений, а в храмі пусті. І Господь дав вам війну. Це він так сказав? Так. Господь вам дав. Ви кажете, поїдьте в центр України, поїдьте на захід, подивіться, які там люди побожні. От. А в нас, каже, одиниці в храм ходять. От вам, каже, Бог дав війну за те, що ви такі. Так що там питань є багато. Ну, але факт того, що я там побачив. 25 років ніхто України там не будував. Ніхто там України не будував. І це наслідки цього. 25 років там питання України не стояло. Вони привикли до зарплати, вони привикли до авансу. Фабрики, заводи розрушили, роботи нема. За границю вони не поїхали. Так як наші люди. Уявіть собі, що наші б не виїхали, то ми б були на якому стані. А то так кожен, майже з кожної хати через хату хтось там. Діти вчаться, будують. Доми купляють, тому подібне. А там такого не було. Народ зубожів до краю, і Україна, врахуйте, що в одній готові. Може, то ще і від ментальності людей залежить, бо ми собі якось даємо раду, ну не тільки тому, що ми ближче до Заходу, нам ближче виїхати. Так, не тим справа, звичайно. Ті могли до Росії ви там поїхати дуже, десь на заробітки. Дуже правильно говорите, але факт того, що значить, революція, 33-ті роки, це Голодомори, там загинуло більше 10 мільйонів нашого народу. Заселили з Івана, з Росії. Там заселили. Українці просто мало, там можливо, там в тому ще й проблема. Там проблема дуже велика, так, в тому питанні. Але факт того, що молоде покоління за Україну. Ага. За Україну. Молоде покоління за Україну. А люди десь середнього віку? А собі середні, такі пожилі люди, вони ж кажуть, більше схильні до тих минулих часів. Угу. Але процентів 75, де я був в часі і в Старомайдарі, хоч там дуже мало людей вже, значить, але... Все-таки вони проукраїнські. Цікаво. От в чому полягала там ваша праця духовнича? Що ви мали можливість відправляти служби? Кожен день до 10-ї години построєння. Угу. Кожен день до 10-ї години молебен. Благословляємо воїнів на службу, на пости. Кожна молитва за них. Так що. І от коли не було священника два місяці, то вони з таким питанням приходили, чому не було на священника? Чому я було тяжко не без священника? От, і там дуже що характерно, ніхто з тої частини не загинув. Там, де ви були, так? Там, де ми були. Той період чи взагалі? От іменно, то, ні, взагалі.
Зліва храм, справа цвинтар. Посередині стоїть частина. І скільки бомбили, то значить, міни, снаряди всі падали або перед, або за. Ні одна міна, ні одна, ні один снаряд не попав сюди. Знаєте, я десь в соцмережах вичитав таку фразу, що хто потрапляє в зону АТО, навіть на передню лінію оборони, ведення цих бойових дій, то навіть всі атеїсти стають віруючими. Ну, такий вислів є, що в окопах невіруючих немає, розумієте, що... Але що мені приходилося характерно там побачити? Підтримка священника, молитва вкрай потрібна. Навіть вони, може, не всі приходять на молитву зранку, бо є різні. Так приходить навіть декого за руку брати і вести. Але раз прибив його, два прибив, третій раз він сам прийшов. От. Одного разу прийшлося мені звернутися до одного чоловіка, який бачив молодий воїн. Садить кашу їсть. Мале мідем сидить кашу. Боку їсть. Я до нього кажу, слухай, ти просто не поважаєш нас. І ти що, не християнин? Ні, я не християнин. Я язичник. Угу. Значить, такий був випадок. Один випадок був, значить, даю хрест цілувати одному молодому Костантину, не цілую хрест. І думав, напевно, може, свідки його, бо туди не йдуть туди, а думаю, день попався тільки сектант. Ні, каже, я єврей. Mm. Я думаю, точно, або з Одеси, або з Чернівець. І звідки? Я кажу, Одеса. Він каже, Одеса. Я кажу, я Одеса, я в Одесі вчився. О, ми вже, так сказати, ближче. Костантин. Я кажу, Костя, а тебе що сюди принесло? Що тебе, який тебе стимул? Він каже, у мене молода жінка, маленька дитина, я лише в Одесу і приїхав сюди, щоб війна в Одесу не прийшла. Я маю тої зупинити. Я не один, а нас 500 чоловік, цілий батальйон. Всі євреї? Так. Ну, не там, а їх порозкидали. Ага. Але їх на 500, цілий батальйон з Одеси прийшов захищати Україну. От другий чоловік такий, значить, Юрій Сергійович, десь так кілограм по 120, може більше. Каже, вже дядько пожили за рік до пенсії. Каже, а вас що сюди принесло, що ви? Він каже, я побачив, що забило молодого воїна. По телебаченню став, сказав, жінка, діти, внуки, я йду на війну. Став і пішов. Я тут, каже. Я кажу, ну тут, ти бачиш, що то можна кожну хвилину вмерти. І я прийшов, щоб вмерти за Україну. От такий дух. І 95%, як мінімум, такий патріотизм. І була ротація в вересні місяці. Хлопці йшли додому, бачу там декілька малих, бачу, що не збираються, не йдуть. Я кажу, ви ж хлопці, що? Вам не час? Ні, час прийшов, але ми не йдемо. Війна не закінчилась. Так що там патріотизм, дуже великий патріотизм. І переважно, де я був, переважна кількість, частина, значить, це Харківська, Чернігівська, Сумська область, Кіровоградська, багато-багато. Хоча, ну, якщо в нас ще людей такий патріотизм в українців, то, можливо, ми б змогли здолати Росію? Повірте, що ми б здолали вже недавно. Ви пам'ятаєте, що диктор по телебаченню кожен раз говорив? Забрали вже то село, то місто, зайшли майже до границі, зайшли. Ну в чому? В чому суть? Команду дала влада, все. Відступили назад. Ну ви сказали, що ми не маємо чим воювати. Фактично, що такої тяжкої зброї може там, звичайно, що ми не потягли без Росії там ракетами якимись. Але на даний час, якби натиснули, давно не було вже. Можна було би закінчити. Давним-давно. Повірте, що влада не підглядає до того ніяких зусиль, скільки наших полонених, скільки було б такої можливості, щоб. Ну, це а все в окопах все не виникає смути з приводу того всього? От люди в бійці. Смута є. В кожного є смута, але суть в тому, що вони всі призвані, дали присягу. Військова дисципліна. Військова дисципліна, і вони без командира не мають права повернути, як кажуть, дуло в другу сторону. Так в мене сталося, що на другий чи третій день там, значить, ми ведемо молитву, службу. Після кожної служби проповідь. Декілька слів, привітати хлопців, сказати, побажати їм. І довелося сказати слово «батьківщина», що ми прийшли не за батьківщину, за державу. От, десь таку, значить, трошки в такому національно-політичному значить, аспекті. І мене тут же в строю спинив один солдат і сказав, отче, слово «держава» не кажіть. Мене аж, кажу, аж ледом обляло. Кажу, чого? Ми прийшли не за державу. Ми прийшли за батьківщину. За батьків, за матерів, за нашу землю. За державу ми не прийшли. І більше держави слово не кажіть. Отак. Це страшно. Да.
Влада мала би задуматися. Влада мала би задуматися, а влада не думає. Тому що ми зубожіли, ми зайшли до нуля. Ще от так покерують, то рік-два і буде по державі. Ну, якщо влада мала би задуматися, то якщо вона не задумається, то задумуються люди? Яка ситуація? Коли ми мовчимо, це теж гріх. От коли ми бачимо, що людина йде неправильною дорогою, а ми мовчимо, це наш гріх. Тобто ми мусимо... І коли ми сьогодні мовчимо, коли бачимо, що влада і керівництво держави нашої йде неправильною дорогою, а ми мовчимо, це наш гріх, це наша відповідальність. Якби ми були незгідні, на якій крові великій вони прийшли до влади? Через Майдан, через тисячі смертей, через загиблих наших синів. І сьогодні нічого не змінилось. І ми з тим далі, як кажуть, мовчимо, і ми ніби не мов би, бо своїм мовчанням ми так би даємо, що ми згідні з ним. Ось це наш гріх. Ми не маємо права мовчати. І тому в числі і церква. Бо до сьогоднішнього дня ще у нас є закон, що держава і церква так, в Україні. Кажуть, що хай священник відправить службу і більше його не стосується. Вже більше не стосується. Нічого подібного. А в церкві люди і лікарі, і священники, і вчителі, і мир'яни, прості, і вчені, і так далі. Це церква, це вся громада. Це громада людей, об'єднаних таїнством, священством. Це є церква. От. Так що на нас і політичне питання, і церковне питання, і духовне питання, воно стосується і церкви, і кожного священника. Тому то це наше питання. Ну, ви вже не відокремлені від держави, якщо ви їздите? А закон, фактично, ще Шардянський закон існує до сьогоднішнього дня. Так що тут треба питання піднімати. І десь дух трошки, патріотизм і дух воїнів є, а волонтери, а взагалі щось народ чуть-чуть тільки так десь застиг. Ну, ви сказали, з того, що ви розповіли, я так зрозуміла, що тут і там, як два різні світи. От ви приїхали звідти, були там 2 місяці, і ви приїхали сюди, і ви казали, що ви себе якось ніби тягнуло вас туди знову. Хто не був там, то не розуміє, як воно там. Як воно? Того не відчуває. Розповісти неможливо. Неможливо. Треба відчути, побути. Про Америку розказувати мені, я на Америці не був. Що мені про неї розповідати? Знаєш, що прекрасна, велика, може, гудня, гарна держава. Але я там не був, того не бачив, не відчув. Так само там не був на передовій, не понюхав, не побачив, не відчуєш того, що тобі нескільки разів сказав. Треба бути там. От. Ну, звичайно, якби синочки наших урядовців, наших президентів були на передовій, хоча б по місяцю, понюхали трошки пороху, постріляли, питання було б інакше. Війна би скінчилася. Війна би скінчилася дуже живо. Якби син Порошенка був в неволі, як наша Надія, то я думаю, за 24 години він би був звільнений. А багато сьогодні наших синів перебуває ще в околах. І держава тим не займається. Може, займається дуже мало. Волонтери там стараються, люди гроші збирають. Але чому питання сьогодні ще не вирішити по сьогоднішній день? Чотирас від мене таке філософське запитання. Як в ситуації, яка нині є в Україні, трактувати заповідь, що треба любити ворогів своїх і не вбивати? Повірте, що я... Скажу не свої слова. Ви якось вчили? Ну, а до вас хтось там з хлопців? Ніхто вас таке не запитував? Звичайно, що так. Питання стоїть. І якщо б навіть під час бойових дій прийшлося священнику взяти зброю в руки, він мав би це зробити. Він мав би це зробити. І чим менше буде ворогів, тим легше буде нам. Ми не прийшли, кажуть, до них. От. Ми вони кажуть, що ми прийшли до них. Ну, вони кажуть, що ми прийшли до них, так. Вони кажуть, що ми не в Львові. Що ми сюди прийшли, ми без вас добре жили. Так, так, так. Там є питання різне багато. Але факт, це є наша українська земля, і ми відстоюємо свою українську ідею, а вони відстоюють ідею, значить, Великої Росії. От, це шовінізм. То в даній ситуації, яка зараз є, ворогів не варто любити. От, а проти державних ворогів має воювати. Питання. До останньої каплі крові. Немає більшої любові, хто душу свою покладає за друзів своїх. От вони проявили в тому любов. Ті добровольці всі наші пішли. І ще відносно добровольчих, значить, батальйонів. Самий патріотичний дух розформувала держава? Так. Чому? Питання стоїть велике. Чому? От воно ж. Треба навпаки підтримати їх. А їх розформували. Є питання, є питання. Прийде час, прийде ще людина, і їх спитають. Я вірю в то. Чи спитають? Від Кравчука до Порошенка, і хто ще буде. Спитають всіх. Прем'єрів, президентів.
Я думаю, що настане. За всі ці 25 років, так, як ви керували? Так, і до чого ви докерувалися? Ну, якщо крайність не станеться так, то є вищі суди. Ну, Бог спитає, звичайно, так, але кожного з нас. Само собою. Можливо, і їх також. А як там, от в цих окопах, де ви були, там який зв'язок з Україною великою, якщо так можна сказати? Радіо, телебачення? Ну, переважна більшість, ну, не можна сказати, переважна більшість, але багато мають вони, значить, інтернет, хлопці. От, зв'язку такого... Ну, Україну, кажуть, пропаганда, українське там слово, якісь, як формує, хто формує думку навіть місцевого населення? 25 років незалежності України думку відносно української духу і націоналізації там ніхто не формував. На Сході ніхто України не будував. От я вам розкажу один приклад. Значить, хлопці зінстрували телевізор, включили. Один канал, 1+1, деколи показує. А решта? Всі канали російські. Російські канали. Інформація, значить, повністю. Якщо послухати російський канал хоч 15 хвилин, то він зубує всіх. Так що починаєш народ... вірити, що так, так і є? Так, і там народ зумбований. Там народ зумбований, значить, російською політикою, російським духом. От, що вони вірять, що Росія права, Україна не права, що навпаки. І, як я вже кажу, був в Стромайдарі, значить, на ціле село радіо кричить, що набираємо проти хунти, воїнів, Луганськ, вулиця така-то, зброю, амуніцію, даємо все, гроші платимо, приходьте поганяти хунту. До мене особисто Семенки приходили, ти ще живий? І там багато таких різних смс-ок, значить, то-то-то-то-то-то, так? Питання не стоїть будувати Україну. Питання стоїть знищити Україну. А територію вони вже прибрали. Заводи, фабрики, землі. А чим менше українського народу, тим краще для них. Ніхто не думає за старі, за калік, за вдів, за дітей. Наші діти без майбутнього в Україні. З завтрашнього дня в дітей нема. Все. А ваші діти де? Ну, в мене діти. Не маєте можливості чи такого бажання десь... Відсилати їх світ, за кордон? Світ, Боже, борони, для чого було би? Ви кажете, без майбутнього? Без майбутнього, так. Ну, нема ніякої надії, ну, получає дитина 1300 гривень зарплати. Що зарплата? Ну, і нема на то ради, чи як? Нема на то. Ну, та рада є, якби тут народи, кажуть, ради в раду встали раз і зробили ще раз порядок. Може, було б якась рада. Але поки, бачите, що все тихо. Все тихо. Ну, я вірю, що все-таки воно прийде. Прийде на Україну той день, правда. Сподіваємося. Віра, тільки питання коли? Тільки питання коли, так. Да. Тільки питання коли. Я знаю, що ви вже тепер, навіть будучи у себе вдома, не забуваєте про тих друзів, про тих своїх, свою паству, яка там залишилася, про тих хлопців. Ну, правда, що... Якось спілкуєтеся? Деколи, чи... деколи приходиться, звичайно, спілкуємося кожен раз з нами. Приходить трошки їм допомагати, так і кажуть, і до Миколая, і до Різдва. Кожному подарували прапор, підписали прапор. І, я кажу, дарунки, що з м'ясного, що, я кажу, трошки з горючого їм, не без того там, чуть-чуть. От, бо треба підтримати. Кажуть, що це проблема, до речі, про горюче. Повірте, що це неправда. Неправда? Я там був, значить, 2 місяці. Може, вони зважали на те, 77 тисяч наших воїнів стоїть на передовій в зоні АТО. 77 тисяч. Уявіть собі, місто Тернопіль, 77 тисяч, то не буде п'яків, то не буде алкоголіків. Та є різні. І там не вибирали людей. Та навпаки, хто побудався, то обрали. І там є різні. Але якщо людина випила, там 100 грам горівки десь, кажуть, ніхто йому за то нічого не скаже. Ну, якщо він був п'яний, завтра його там вже нема. Ага. На передовій його вже завтра нема. Ага. Все, його викидають на кілометр 100. Він не тільки себе... Все. Такого там нема. Були такі випадки, що от я пам'ятаю, що одного дня був чоловік випивший, рано стали, Геннадій такий, каже, де Геннадій? Вночі приїхали забрати. Угу. Тобто з цим там дуже суворо. Там, що то строго. А так, хлопці мій себе вести. Хлопці мій себе вести. Ну, факт того, що обстановка дуже складна. Обстановка дуже складна. Стоять наша частина, вона Стромайдарі і Гранітне. 9 кілометрів в полі, доріг нема, води нема, світла нема. Щоб поїхати посилку щастя привезти, значить, то їм треба наймати таксі. І декілька кілометрів ти пішки. Тут
то просто... Складно. Висли нам звичайної води, бо ми вже дві неділі ремонтуємо там БТР, техніку 66-й, газ 66-й. Не можемо нічого зробити. Це проблема. Це транспорт проблема. Там потрібен, так. Би нашим хлопцям. Тому то я кажу, ми мали їм купити, значить, тепловізор. У нас було $2000, ми назбирали з церков. І на ті гроші ми купили їм буса Volkswagen T4. Угу. І наші жертводавці, меценати, це багато дав Олег Петрович Крижевачук, 50 тисяч, і ще інші наші бізнесмени, хто 10 тисяч, хто 5 тисяч, хто більше, хто менше. І ми купили ще Opel Monterey, джіпа, і де сьогодні-завтра. То по тих дорогах можна буде ним їздити? Так, по тому бездоріжжю. Ми думали, що це буде до посту вже, от пару днів, ми мали до кінця лютого їм віддати ті машини. Але думаю, що там ще тиждень, якісь дві неділі, і ми... Побуде в них трошки в гостях, де що їм привеземо. Тобто ви збираєтеся знову туди? Їхати треба обов'язково. Їхати обов'язково треба. А сім'я ваша, от як до того ставиться, дружина? Чи вона слухається? Що... Ну, я думаю... Чи вона слова не має? До речі, як там в свяченичих сім'ях? Дружина має право голосу? Чи так, як у Біблії? Звичайно, ні. Біблія не скаже, жінка. Христос підняв жінку до високого рівня. В Старому Завіті було, можна жінку, кажуть, вигнати і... А да, убоїться жена мужа своєму, то вже це не актуально? Там актуально, але там, як кажуть, переклад не точний. Так, а який точний? Хай боїться жінка свого чоловіка образити. Ага, бачите, як витягнулося? Образити. Ага. Воно, що тобі правильно дослідний переклад. Угу. Бо, каже, просто не дозволю жінці володіти на чоловіка, бо перший був Адам. Потім жінка не чоловік для жінки, а жінка для чоловіка. Ну хай убоїться жінка чоловіка образити. А Христос каже? Що це плоть одна. От, так, що тут... Як вона ставиться, ваша дружина, до ваших поїздок? Звичайно, що жінка має слухати чоловіка. Чоловік сказав, що їде, на це їде. Все позитивно. Переживали, молилися, звичайно. Ми там, вони тут, але... Це потрібно. Ми маємо там бути. Ми маємо там бути, і це наш святий обов'язок. Треба їхати. І священики багато, наші священики з Палчицького деканату, і з єпархії Тернопільської, Кременецької, Бучицької, і зараз там. От, так що духовна місія, і це питання зараз стоїть на порядку денному, щоб дійсно були військові, значить, священики прикомандировані офіційно в кожній частині. Угу. Такого ще немає. Питання десь вирішується. Думаю, що буде скоро. Угу. Це тільки в Київському патріархаті, чи ви, можливо, обізнані із іншими єпархіями? Ні, були і Автокефальні церкви, і Сирико-Католицька церкви. Тобто всі? Приймають участь всі, так, долучаються досить серйозно. От де я був, значить, у нас було з Київського патріархату більше 77 священників. Бачите, очі, як порозділилося життя наше до війни і після. Вже ніхто не може жити, і ніхто не може стояти осторонь цього, що відбувається. Повірте, те, що ми пережили, от ті смерті Майдану і смерті АТО, яке б життя наше веселе не було, Воно не буде таким. Не буде таким. Помітьте, воно завжди стоїть перед очима. Куди не підеш, куди не глянеш, там могилка, там пам'ятник, там фотографія. А ви на Майдані не були? Ну, я не сказав, що я не був на Майдані. Мій священник, отець Миколай з Волочиським, він вдома не був. Він був на Майдані, він весь Майдан не стояв. Він мені каже, що він зірка Майдану, дійсно, що так. От, ми були на Майдані, виступали, їздили обов'язково. Але щоб так постійно бути на Майдані, то ні. Так періодично. Приїжджали 2-3 дні додому, знову. Але брали активну участь, кажуть, в боротьбі в першому Майдані і в другому Майдані. Є навіть виступи там такі досить. Вони всі такі священники, як ви бачите. Я так, спілкуючись вже з вами, майже годину зрозуміла, що ви такий, ну, не знаю, маєте, досить активну таку маєте життєву позицію в житті. Саме гірше, саме більша біда – це коли людину похвалити. Боже, порадок. Тому моєї похвали не бійтеся. Це велика біда. От. Так що тут ми не заслобняк похвали. Це наш святий обов'язок. Ми мали що зробити більше, не зробили. А те, що може мали зробити, зробили, ну не якось. То ви ще будете мати можливість так, зробити те, що, не, що вважаєте за потрібне. Так, обов'язково, це обов'язково. Ми пам'ятаємо. Десь всі питання треба удосконалювати. Як і священик, як і мар'янину, як військовому священику, як чоловіку, як батькові. Маєте ще багато планів на життя? Та я думаю, скільки ж я тільки планів, але що... Є багато ще незавершеної роботи у нас під Волочиську. Крім цього, що ми храм розбудували. Хочете ще якийсь храм будувати? Маєте таке в планах? Поки ніби такого щось, я кажу. Скільки храмів ви збудували за своє життя?
Ну, наш храм великий, собор єднання, Підволочиська, той 30, нижній храм посланий Андрія Первозваного, верхній храм Святої Трійці. В Підволочиську приїзд, село Задничка, воно зараз об'єднано з Підволочиськом, теж храм збудували, Успенський храм громадою. В рідному селі, наче, теж храму не було, був жертводавець, меценат, наш, самі батьки його, прадіди були з нашого села, він там теж коштів. Багато ми там побудували капличку, фундамент, а решта вже, кажуть, його коштами, наче, гарний храм в селі. Так приходиться теж, я кажу, допомагати і священникам. Ну, звичайно, що я кажу, що це ми просто інструмент в Божих руках. Це Бог через нас вершить справи свої. Що ж, я вам дякую за розмову. Рідненькі мої, хочеться побажати Україні, нашим воїнам, дійсно, щоб це все скоріше закінчилось, щоб мир прийшов на нашу землю, щоб наші патріархи, папи і всі єпископи повірили в Бога, повірили в добро, повірили в любов, подали один одному руки, обнялись, поцілувались, як писав Шевченко, щоб забулася старомодня година, щоб не було того розбрату, щоб греко-католики і російська церква подумали, що треба, верніше, не російська церква, а московський патріархат на Україні, що треба давати одну єдину свою церкву. От воно що. Москва не мати, а Рим не батько, а Київ наш Єрусалим. От цей роздор, коли ми подолаємо, тоді буде Україна. Отже, ви не боїтеся, що вас за такі слова, щоб патріархи повірили в Бога, можуть відлучити від церкви? Ваше керівництво. Я то не боюся, бо це факт. Коли людина вірить в Бога, по-настоящому вірить в Бога, то вона не може, кажуть, якусь вести політку фальшиву. Політка – це… Віри мало в нашому так, житті. Мало віри. Це треба повірити, по-настоящому повірити в Бога і подати один одному руки, що то має магнітити когось, хтось має чи настрадати. Є Росія, є Захід, є Рим, є інші держави, є керівники церков, політичні мужі, державні мужі. Давайте вирішимо це питання. Шевченківські дні йдуть і згадали, обнімімось, брати мої, прошу вас, так, молю вас, благаю. Ну, Шевченко, і хто хоче правди, зверніться до історії. А Шевченко – це історія наша, це наша правда. Там написано багато, що і за Лунію. І ще одне таке запитання, воно завжди так хвилює всіх, з ким я не говорю на цю тему війни. І сама хочу дуже знати, і всі вже, можливо, ви десь, можливо, з якихось інших джерел, таких, що простим мирянам вони просто невідомі. Можливо, ви знаєте, коли це закінчиться? Десь є якісь прогнози святих отців, десь, може, на Афоні? Один Бог знає. Один Бог знає. Знаєш, що святі отці на Афоні прокляли, наче патріарха Московського і владу Московського. Прокляли їх. Вони прокляті. Тому що вони підтримують, значить, війну. От, може, настане нова Росія. За нею може бути майбутнє теж якесь, як за православ'ям. От, а сподіваємось, що Бог веде нас до спасіння, до добра. Але все-таки, дивлячись на ситуацію в світі, ми йдемо шаленими кроками на зустріч Антихристу. Шаленими кроками. І світ йде, наче, до загибелі. Берлін і Париж – це мільйонні міста. І коли в тому місті і в тому місті вибирають мера гомосексуаліста, і вони знають, хто він такий, то яка свідомість у людей? Ось воно що. І сьогодні Європа, вона вже не християнська. Вона втратила вже Христа. І Господь за що погубив Содому і Гомору? От, за той гріх страшний. І бачимо, що це реклама страшна і пропаганда така політична. От в Берліні, цікаво, батьки подали на суд державу, що не може бути в дитини два тати. І уявляють собі, що сталося? Програли суд. Держава сказала, що може бути два тати. Без мами. Без мами. От це суд. Це страх. Сподіваємось, що, може, це зло пройде і ще буде. Але це залежить від людини. Настільки ми віримо в Бога, настільки ми прагнемо чистоти і святості, настільки Господь і нам дає. Людина розположена до зла, от і наслідки. Людина розположена до добра, от будуть наслідки. Хочемо миру, хочемо любові, ми маємо найперше звернутися до Бога. От, кликати Його на поміч. А ми на Майдані кричали Ющенко. Ющенко. Не Бог кричали, що Боже поможе нам, а Ющенко кричали. А це вийшло, що це що? Фальшивка. Страшна.
І цей Ющенко привіз гори на нашу Україну. Тому що поставив прем'єр-міністром такого Януковича. Це було згоджено з президентом Путіним. І це одно сходинка за сходинкою породило те, що ні армії, ні війська, ні кажуть, воєнної амуніції, нічого. Ми дійшли до нуля, до ручки. Думали, що цей буде дійсно патріот. А це була підставка теж. Це теж Путіна проєкт. От і ми бачимо результат. Зачем, як людина тільки приходить до влади, вона зразу забуває Бога? Бо вони не були наші. Вони не прийшли від народу. А Богом прикривався і прикривалися, і Гітлер Богом прикривався, і Путін прикривається, що він вірить в Бога. Ні. Віра тоді, коли є діла. Покажи мені віру, каже апостол Павло. Як віру можна показати? Покажи мені діла, покажу, от мої діла. То моя віра. А діла без віри мертвої. Так що є питань дуже багато. Особисто до мене, бо мені теж віки бракує. Ми говорили за патріархів, за всіх. А як кажуть, коли сам на себе подивишся, то деколи буває соромно, згадаєш, що не так в житті було. Багато кроків, може, неправильних робили, поспішних, і слів нерозсудливих. Так що є питання. А тепер тим більше піст наступає. Тому то піст кожна людина повинна для себе оприділити. Бо піст не в тому, що ми м'яса не будемо їсти. А піст, що ми дійсно стримуємося від злих думок, від злих бажань, від всяких помислів лукавих. І дійсно, як сказано в Івангелії, що подамо один до одному руки, простимо гріхи один до одному, забудемо всякі борги, всякі довги. І поглянемо на Христа. Христос – це наш прапор. Хрест – це наш прапор, наше знамення. І коли будемо з Христом, і коли Христос буде на ниві нашої душі, то там не буде місця і гріху, і неправді, і лукавству, і обману. Тому то все в Божих руках. І саме основне, коли буде людина розположена до цього, то апостол Господь сказав, що я напишу закон свій на серці людини. Те, що ми закон знаємо, заповідь Божу, так чи ні? Але коли Господь його не запише, то мало того, що ми знаємо. Бо багато є, якщо ми кажемо, віримо Богу. Нема такої людини, що не вірить Богу. Але треба Богу що ще довіритись Богу. Це інші різні речі. Вірить Бога, а довіритись Богу. Ми повністю повинні довіритись Богу, що на все є Божий промисел. І може цей хрест для України, це теж якась наука. Може за кров пролиту ще колись, тому тисячу років, за Бориса з Галіба. Що наші брати, братобивчі війни були теж. То знає, може, то ми спокутимо по сьогоднішній день. От є питань багато. Але треба починати Україну будувати від себе особисто. Дякую вам, отже, за ці повчання, за ці такі слова мудрі. В нашій студії сьогодні був настоятель Собору Святої Трійці у місті Підволочиську, протоієрей Тарас Ігмахніцький, а розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Особистих ворогів ми маємо прощати. Особисті. Проти ворогів держави ми маємо воювати, а ворогів Божих маємо ненавидіти.